Вітаю! Мене звати Тетяна. Сьогодні хочу розповісти вам про своє знайомство з шкарпетковою пряжею від іспанського виробника Катя. Також розказати вам про шкарпетки, які я зв'язала з цієї пряжі. І наприкінці відео буде невеличкий мастер-клас по набору Джуді. Якщо вам це цікаво, то залишайтеся. Також під відео я залишу тайм-коди, щоб ви могли обрати ту тему, яка вас більше цікавить. Повернемось до пряжі. Я придбала два моточки. Зараз на фото ви бачите, які вони були. Зараз, звичайно, у мене їх вже немає, але є дві чудові пари шкарпеток. Я б навіть сказала гольфів, бо вони такі доволі довгі. Загалом в цій лінійці є 6 фарбувань. Я обрала два. Це номер 52 та 55. У мене залишились етикетки від цієї пряжі. Ось так вони виглядають. На етикетці одразу видно, який виріб у вас повинен вийти. Також є загальна інформація про те, що це іспанський виробник, але пряжа вироблена в Італії. Має назву ця пряжа Symmetric Socks and More Rainbow. Вага одного моточку 80 грамів і має 320 метрів моточку. Склад 75% це вовна і 25% поліамід. Виробник нам також пропонує прати ці вироби з цієї пряжі при температурі 40 градусів та можна просувати на одиниці. Також, як бачите, тут він нам пропонує зв'язати не тільки шкарпетки, але й мітинки. В принципі, з шкарпеткової пряжі, як з будь-якої іншої пряжі, можна в'язати що завгодно. І пропонує нам виробник обрати гачок або спиці розміром 2,5 або 3 мм. Я для в'язання цих шкарпеток взяла 3 мм спиці. Далі, що ми бачимо на етикетці, це те, що виробник нам пропонує в'язати шкарпетки від резинки до миска. Але, якщо чесно, я не знаю, як розрахувати так цю пряжу, де почати в'язати п'ятку, якщо в'язати від резинки, так, щоб пряжі, по-перше, вистачило на всю шкарпетку, а по-друге, щоб не було залишків, бо я хотіла, щоб вся палітра цього фарбування в мене була в виробі. Тож я в'язала ці шкарпетки, починаючи від миска і просувалася до резинки. Зараз розповім вам трохи про шкарпетки. Ви вже бачите їх перед собою. Сьогодні буде трохи втрачатися в нас фокус, бо необхідно трохи далі поставити камеру, щоб шкарпетки влізли в кадр, бо вони доволі великі. І тому іноді моя камера буде втрачати фокус. Одразу, вибачте за таке неподобство. Так, щодо шкарпеток. Ось в мене дві пари. Давайте, якщо я зможу зараз змістити в кадр, то покажу повністю. Ось так, щоб ви бачили всю палітру. Починала я в'язати з миска, тобто від такого жовтого, можна сказати, кольору. І переходимо до насичено синього, такого темного кольору, гарного. А ця пара шкарпеток у нас виглядає ось так. Від темно-зеленого і до яскраво-червоного. В чому різниця цих шкарпеток? Що саме я в'язала по-різному? По-різному я в'язала тут п'ятку. Це обидві п'ятки бумеранг, але на цих шкарпетках п'ятка зв'язана вкороченими рядами, на цих ні. І на ось цю п'ятку, яка в'язана не вкороченими рядами, я зроблю невеличкий майстер-клас в наступному відео. Чим ще відрізняються? Тут, як ви бачите, на ось цих шкарпетках видно, де я робила додавання петель. Такі дірочки. Чому так видно? По-перше, мабуть, тому що ця пряжа ось в цій частині трохи світліша. По-друге, в цих шкарпетках я в'язала трохи щільніше, тобто гарніше підтягала ниточку. І по-третє, тут я робила прибавки по задній частині шкарпеток. Але тут все одно їх не видно, цих дирочок. Подивіться. Пов'язала я щільніше. Так. Ага, і ще одна різниця. Тут
в мене резинка 20 рядів, а тут в мене резинка 32 ряди. Тобто тут вони вищі. І в цих шкарпетках я зробила на 4 петлі їх ширшими. Тобто тут в мене було 10 рядів з додаванням петель, тут в мене було 12 рядів з додаванням петель. Зараз я детальніше це розповім. Так, давайте почнемо розглядати ось ці шкарпетки. Я обидві пари шкарпеток починала з миска. Відповідно, використовувала набір Джуді. Ось так виглядає мисок. Доволі таки охайно. Далі, після того, як набрала необхідну кількість петель, а саме 16, по 8 петель на кожну спицю, я почала в'язати стрічковий мисок, робила додавання петель по 2 петлі з кожного боку через ряд. І коли в мене на спицях стало 52 петлі, по 13 на кожній спиці, я почала вже в'язати без прибавок. Також, чому я кажу, що на кожній спиці по 13 петель? Я в'язала їх на шкарпеткових спицях, тобто на 4, але, звичайно, набір Джуді я робила на спицях з волосіння, тобто на 2 спицях. Але потім, мені зручніше в'язати на 4 спицях, на 5 точніше, і я перейшла на них. Далі, зв'язала я спочатку ці шкарпетки з п'яткою бумеранг, але без клину підйому. Приміряла і мені не сподобалось, як вони сидять, тут сильно розтягалося, було негарно. Тому я розпустила і зв'язала вже з клином підйому. Підйом у мене не дуже високий, я дала по 8 петель на клин підйому. Тобто додала спочатку 8 петель через ряд в кожному другому ряді, додавала по 2 петлі, а потім ці 8 петель скоротила. П'ятка бумеранг з поворотними рядами. Звичайно, що з поворотними, скороченими рядами, так? У мене є майстер-клас на цю п'ятку. Далі, я в'язала рівненько, тобто без додавань петель. І, здається, з 32-го ряду почала додавати петельки. Почала додавати по 2 петлі в ряді, але додавання були не через якусь визначену кількість рядів. Як я робила? Я просто втягала на ногу і приміряла, дивилася, чи потрібно мені додавати петельку чи ні. Бо, чесно кажучи, такі високі шкарпетки, такі гольфи, я б навіть сказала, я в'язала вперше, тому я не знала, скільки мені потрібно додавати. Коли я вже дов'язала всю шкарпетку, то я порахувала, в мене вийшло 10 рядів з додаваннями, тобто я додала 20 петель. Шкарпетки починала в'язати на 52 петлях, а закінчила 72 петлями. Після того, як зробила достатньо додавань петель, то я перейшла ось тут вже на резинку. Теж переходила так на око, чесно кажучи, бо я не знала, наскільки мені ще вистачить тієї нитки, і вистачило мені на 32 ряди. 30 рядів в мене резинка 2х2, останні 2 ряди в мене резинка 1х1, і закрити шкарпетки тут голкою. Зараз подивлюся, чи у вас там фокус є, начебто є. Закривала голкою, щоб був еластичний край. Так, це щодо цих шкарпеток. Друга моя пара шкарпеток. Ось ці. Вибачте, знов я вас похитала. Також починала в'язати я їх з миска. Набором Джуді набрала 16 петель. Так само, як і в тих шкарпетках робила додавання через ряд. Коли вийшла на кількість 52 петлі, в'язала рівненько, клин підйому зробила, додала 8 петель, п'ятку в'язала не вкороченими рядами, п'ятка бумеранг. В наступному відео покажу, як я її в'язала. Далі знову в'язала по колу, без додавань, до 30-го ряду. З 30-го ряду я почала робити додавання. Але так як я вже знала, скільки петель мені потрібно додати, то я розрахувала так, щоб вони були рівномірно додані, і додавала в кожному 6-му ряді по 2 петельки. Додавала я їх симетрично ось тут по задній частині шкарпеток. Дірочок ви тут не побачите, але додавання тут може маленька дірочка. Додавала петлі з протяжки, але трохи більше. Тобто тут в мене на цих шкарпетках було додано 20 петель, на цих шкарпетках я додала 24 петлі.
Резинка в мене тут коротша, так, бо я зробила більше рядів гладдю і більше додала петельок. Резинка в мене тут 20 рядів, 18 резинкою 2х2, останні 2 ряди в мене резинка 1х1 і закривала теж голочкою. Тут, мабуть, не дуже видно, бо темна пряжа. Ну, виходить такий гарний край, мені подобається, коли голкою закрито, він еластичний і виглядає красиво. Так, начебто розповіла вам все про ці шкарпетки. Давайте ще раз вам покладу, подивитись, яка кольорова гама. Мені дуже подобаються такі весняні, прям весняні. Дивіться. Ось. Так, а тепер я хочу вам також показати, як я робила набор Джуді. Зараз, поки любуйтеся шкарпетками, я візьму спиці. Щодо спиць, які нам потрібні для набору Джуді. Це повинні бути спиці на волосінні. Ну і, звичайно, нам знадобиться пряжа. Зараз вас трохи наближу, одну хвилинку. Так, трохи вас наблизила, щоб було краще видно. Беремо спиці на волосінні і пряжу. Робимо наступним чином. У нас є короткий кончик і довгий, який йде до моточка. Так? Робимо таку, начебто петельку. Просто так складаємо вдвічі. Далі, ось цей край петельки натягаємо на пальці лівої руки. Ось. Короткий кончик у нас йде на вказівний пальчик, а довгий від моточка на великий. Просто ніяк не перехрещуємо нічого нитку. Просто так надягли, тут затисли пальчиками, і ось так це виглядає. Далі беремо 2 спиці. Ось таким чином. Одна далі, друга ближче до нас. На ту спицю, що далі, робимо першу петлю. Дивіться, заводимо її так зверху і перекручуємо. Все, це перша петелька. Далі прикладаємо другу спицю знизу. Цю петельку притримуємо пальцем. І що будемо робити? Будемо по черзі набирати петлі на одну і на іншу спицю. На ту спицю, що до нас ближче, ми будемо набирати тією ниткою, що до нас далі від нас. А на цю спицю, яка від нас подалі, будемо набирати ниткою, яка до нас ближче. Перша петля на верхній спиці в нас вже є. Робимо першу петлю на нижній спиці. Ниткою з вказівного пальця. Дивіться, що робимо. Цю петлю притискаємо. Заводимо нитку з вказівного пальця під спиці. Огортаємо спицю і вводимо всередину. Тепер робимо другу петельку на верхній спиці. З великого пальця нитку заводимо ось так під спиці, огортаємо через верх і заводимо всередину. Знов на ближчу до нас спицю, ось так заводимо знизу нитку, огортаємо зверху і заводимо всередину. І так по черзі робимо петельки. Основний принцип тут в тому, щоб робити петлю на спиці, яка до нас ближче, ниткою, яка від нас далі, і навпаки, на спиці, що від нас далі, робити петлю ниткою, що до нас ближче. Так, давайте ще раз. На нижній спиці робимо петельку з вказівного пальця, на верхній спиці з великого. І таким чином набираємо необхідну кількість петель. Обов'язково в кінці перевірте, щоб кількість петель на верхній і на нижній спиці була однакова. Ми починали набирати петлі з верхньої спиці, тобто останню повинні набрати на нижню. Припустимо, що ми набрали необхідну кількість петель, яку запланували, так і зараз вона в нас вже є на спицях. Що робити далі? Як в'язати? Ще раз перевіряємо. Короткий кончик у нас йде наверх, довгий на низ. Набрали. Оцей короткий кончик знизу підтримуємо пальцем. І розвертаємо спиці. Ось так. Тримаємо цей короткий кончик.
Нижню спицю витягуємо так, щоб у нас ці петлі були на волосінні. Починаємо пров'язувати, але обов'язково підтримуючи цей кінчик, бо вискочить він і розпуститься все наше в'язання. Так, зараз де фокус? Ось він. Починаємо в'язати звичайною лицьовою гладдю. Пров'язуємо всі петлі з верхньої спиці, обов'язково підтримуючи цей кончик. Пров'язали всі петлі. Тепер у нас нижні петлі на волосінні, верхні на спиці. Нам треба нижні петлі знов повернути на спицю. Ми просто так протягуємо її сюди, в ці петельки, так? Ось так. Розвертаємо знов в'язання. Нижню спицю витягуємо так, щоб нижні петельки були на волосінні. І цією ж спицею будемо пров'язувати петлі з верхньої спиці. Так само, тобто лицевою гладдю. Все, пров'язали. Це ми з вами вже пров'язали повний ряд, тобто по колу. Далі просто повторюємо цю дію. Тобто підтягнули спицю, розвернули в'язання, нижню спицю витягнули і в'яжемо по колу з верхньої спиці. І, відповідно, коли ви будете робити, як я, мисок, то вам треба буде додавати петлі. Я додавала перший ряд, пров'язала без додавань, в другому ряді я додавала ось тут. Ось тут з протяжки додала одну петельку, тут, тут і тут. Так, тобто, щоб вийшла, зараз покажу на шкарпетці. Бачите, в мене тут така доріжка з двох лицьових петель. А ось тут йдуть додавання. Тобто ці дві лицеві петлі – це ось ці крайні петельки. Ну і на нижній частині в'язання так само. Також, якщо вам не дуже зручно ось так з пальців набирати нитку, то можу ще показати, ну, це взагалі так для початківців, щоб гарно можна було розібратися в цьому способі набору. Дивіться, кладете ось так ниточку, короткий кінчик довгий, так, на руку. Далі берете спицю, вводите її знизу в цю петельку. Так, де наш фокус? Знов у нас фокус. Ми втратили його. Так, ввели спицю в цю петельку знизу догори. Угу. Так, зараз, щоб вам було видно. Ось короткий, довгий. Ввели спицю і ось так її розгорнули. Далі поклали прямо на стіл. Довгий кончик ми не чіпаємо, а ось цей короткий ось туди обрали подалі від нас. Приклали другу спицю до першої знизу. Зараз я буду тримати ось цю петельку. Ось так, тримаємо пальцем цю петельку, яку ми вже зробили. І тепер ось цією ниточкою, яка від нас далі, робимо петлю на ближню спицю. Дивіться, знизу обхоплюємо її і всередину заводимо. Все, кладемо. Далі беремо цю ниточку і так само робимо, але з дальньою від нас спицею. І повторюємо цю дію. Обов'язково повертаємо ниточки на місце. Тобто короткий кончик туди подалі від нас, довгий поближче до нас. Довгим кончиком ми робимо петельку на дальній спиці, коротким на ближній спиці.
І ось таким чином набираємо. Тобто, якщо ви плутаєтесь, коли у вас нитка на пальцях надіта, от як я вам показувала, так, ось так, то можна робити прямо ось так, покласти на стол і набирати. Це теж спрацює. Так, дякую вам за те, що ви були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, все пояснила доволі зрозуміло. І якщо вам сподобалось моє відео, то ставте, будь ласка, вподобайки. Якщо є питання, пишіть коментарі. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступне відео, в якому я буду показувати, як я в'яжу ось таку п'ятку. І дякую вам ще раз за перегляди. На все добре, до побачення!